Дисидент, герой України та син головнокомандувача Української повстанської армії Юрій Шухевич помер на 89-му році життя. За інформацією ЗМІ, Шухевич помер у ніч проти 22 листопада. Останні хвилини життя він провів у Німеччині, де перебував на лікуванні. Юрій Шухевич народився 28 березня 1933 року в селі Оглядів Львівської області. Він був відомим українським політичним діячем, дисидентом, нардепом України 8-го скликання, членом Української гельсінської групи та провів 28 років у в'язницях і таборах СРСР як політичний в'язень. У 1990 році організував Українську національну асамблею, Українську народну самооборону і очолював УНА УНСО протягом 4 наступних років. А у серпні 2006 року президент Віктор Ющенко присвоїв Юрію Шухевичу звання Героя України.